Матч розпочався атаками криворізького «Привату». Господарі майданчику намагалися вимотати суперника і швидко забити гола. Однак сталося не так, як гадалося. Лідери першими поцілили м'ячем у ворота, чим дали гідну відповідь приватівцям. На 5-й хвилині рахунок уже становив 2-0 на користь хмельницької команди. Загалом до кінця першого тайму в скарбничці лідерів було 5 влучних попадань. У другому таймі мало що змінилося. Рахунок голам відкрили подоляни. Приватівцям усе ж вдалося забити у ворота, та лише раз. У підсумку впевнена перемога спортлідера «Плюс» зі значною перевагою в рахунку. Завдяки такому фіналу хмельницька команда піднімається на 3-ю позицію у турнірній таблиці української екстраліги. Сказати, що гра не настільки легко далася, як показує цей результат. Було надзвичайно багато помилок у нашої команди, було трошки нереалізовано моментів і в них. Але я вважаю, що сьогодні десь ми були трошки сильніші, так десь трошки склалося. Треба поблагодарити сьогодні команду суперника за те, що вони нам преподали урок. Урок игры в мини-футбол. Поздравить их с победой. А нам, конечно, надо работать и работать. Наступний матч за участі спортлідера «Плюс» відбудеться 26 вересня. На рідному майданчику подоляни зіграють із ЛТК «Інбеф НПУ».